Вітаю вас! В ефірі новини на UA Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні у День Соборності України 3 тисячі людей у Чернігові заспівали гімн України. Таку кількість учасників назвав Олександр Шевчук, начальник управління культури та туризму міськради. Військові, вчителі, поліцейські, бібліотекарі, діти та гості міста співали його, вишукавшись від Алеї Героїв до Катерининського храму. Гімн зіграв зведений військовий оркестр музикантів військово-музичного центру сухопутних військ та 8-го навчального центру Збройних сил України. Було важко подумати, хоча вже був утворений за 3 місяці до того Народний рух України, що це буде незалежність, бо ми за перебудову тоді стояли. Взагалі, це була така задача настільки далека, що і, можна сказати, фантастична, що ми навіть не могли уявити, що настільки швидко от Совєтський Союз, який здавалося монолітом і непорушний, розвалився. І тоді, особисто я, не знаю, як інші, я, наприклад, не уявляв, що настільки це буде грандіозним наступ майбутньому подіям. Ми більше говоримо про ланцюг єднання, який прийшов у 90-му році, в січні, 21 січня 1990 року, з ініціативи Народного руху України, коли мільйони українців, їх так ніхто не може порахувати, але десь більше мільйона, називають 2-3 мільйони українців, які від Івано-Франківська через Львів, Житомир, інші міста уклали такий ланцюг єднання символічний до самого Києва, з'єднавши якраз обидві частини України знову і показуючи, що події 39-го року, які нам намагалися нав'язати, що саме тоді Україну об'єднали танками, там допомогою Червоної армії, що все ж таки справжнє єднання – це коли з власної волі, на власній землі і власний народ, тобто 19-й рік. Детальніше про відзначення Дня Соборності України в інших містах області розкажемо у наступних випусках новин. Слідкуйте за ефіром. Будиночки для качок, які встановили на стрижні у Чернігові, птахам не потрібні. Про це UA Чернігів сказав кандидат біологічних наук Олександр Федун. Нагадаємо, ініціатором їх спорудження була депутатка міськради Ірина Березинець. Одна така конструкція коштувала 4 800 гривень. Загалом їх 6. Більше про будиночки для качок без качок дивіться в сюжеті. Хто тут живе в будиночках? Лебеді? Дерев'яні будиночки, які з'явилися на стрижні минулого тижня, поки порожні. Будували їх для качок, каже депутатка міськради Ірина Березинець. Це була ініціатива місцевих активних громадян, які звернулися до мене і попросили, щоб підприємці зібрали кошти і зробили такі будиночки. Але я знаю, що є програма поліпшення екологічного стану. Я звернулася до куца Ярослава Валентиновича, кажу, чи є у вас в програмі кошти? Він сказав, що є. І ця ініціатива була підтримана, і саме з цієї програми були виділені кошти, зроблені ці будиночки. Робив наш чернігівський підприємець Рєва Євген. Один такий будиночок обійшовся міському бюджету в 4 800 гривень. Загалом їх 6. Половину розмістили на річці Стрижень біля дитячо-юнацької спортивної школи. Ще 3 знаходяться в Зеленбуді, але було дуже важко їх встановлювати, тому що і лід, і як їх поставити, а треба було на воду, тому що якщо поставити на лід, щоб, наприклад, собаки чи коти не спугнули цих уточок, бо будиночки робили саме для уточок. В цьому місці Стрижень не замерзав. Оскільки раз ми приходили, льоду не було. І тому вирішили встановити тут, подивитися, як ці будуть себе поводити, як будуть поводити уточки, а потім встановити ще ті 3 інші, які є. Качки до будинків інтересу поки не проявляють. Більше уваги від перехожих. Замечательна ініціатива. Підкармлювати животних, вони нуждаються, мабуть, в наших заботах. Ми рахуємо, що це дуже добре. Треба берегти природу, берегти птахів, тварин. А якщо холодно, а де переночувати їм? Ну там ще зараз сонечко, да, і тепло днем. А вночі? Тільки здається, що їх мало, маленькі вони. Уток же ж багато, качок, вірніше, багато. Ну не знаю, побачимо, чи будуть вони туди користуватись тими будиночками. Не будуть, каже кандидат біологічних наук Олександр Федун. Це дуже добре, що, в принципі, люди опікуються питанням
ну, так мовити, підтримки живої природи. Ось. Але, на жаль, ну, я б сказав, що ці зусилля, от, як на мене, вони марні трохи. Тому що, в принципі, я думаю, що качки не оцінять в даному випадку цієї роботи їхньої. Ось, тому що, в принципі, ну, давайте почнемо з того, що качка – це не собака, ось, і вона не живе в будці. Я зараз не буду даватися в якісь такі особливості анатомічні, фізіологічні качок, чого вони не замерзають там, і так далі, тут вже такі, це ціла лекція. Ось. Але вони не живуть в будинках, от і все. Навіть коли це так взимку, тим паче. За словами Ірини Березинець, перед зверненням до управління ЖКГ з біологами вона не радилась. Чи корисними будуть такі будиночки качкам, не знає і начальник управління Ярослав Куц. Чим це допомагає уточкам? Ну, це, напевно, треба запитати або депутата, або уточок. Певну кількість людей ми задовільнили, і, напевно, це є одна із задач влади, щоб люди були задоволені. Хочу порадити тим, хто щось хоче робити, щось хоче запропонувати, порадитися з фахівцями. Вони в нас є, не бійтеся, порадьтеся. От я хотів би, щоб якраз екологічний відділ ЖКХ теж сприймав нас не просто, так мовити, як там десь якихось віртуальних існуючих істот, а, в принципі, сприймав як дійсно фахівців і, в принципі, навіть цьому допомагав. Альона Макаренко, Ольга Конопацька-Плєхова, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Українська драма у французькій постановці. П'єсу драматургині Неди Нежданої «Майдан Інферно» уперше цієї осені на Всесвітньому фестивалі театрів «Ляльок» представить на сцені французький режисер, лялькар Клемон Перетятко. Дідусь митця родом із Львівської області. Саме тому діяч завжди цікавився українською культурою та слідкував за подіями у нашій країні. Історію Майдану вважає особливо важливою для Європи, тож взявся спершу за переклад п'єс «Майдан Інферно», потім за організацію її читань і врешті до постановки на сцені. Для цієї історії обрав ляльок, наразі робить 7 маріонеток. «Майдан Інферно» представлять 3 акторів, які також будуть на сцені. Для того, щоб краще зрозуміти українські настрої та життя після Майдану, Клемон та його команда відвідали Київ, Львів, Маріуполь, Дніпро, Харків, Одесу. Побував французький лялькар і в Чернігові, де розповів про свій новий проект. Далі в сюжеті Діни Вонг. Події на Майдані Незалежності у Києві взимку 2013-2014. У столиці зібралися люди для того, щоб протестувати проти призупинення підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Історії майданівців про те, як вийшли на протест, як тікали від бійців Беркуту, як губили одне одного у натовпі, збирала драматургиня Неда Неждана. Згодом об'єднала все у драму «Майдан Інферно». Цього року п'єсу вперше ставитиме на сцені французький режисер Клемон Перетятко. Я б хотів зробити щось в Україні. Я думав, що тема Майдану – це спосіб сказати щось хороше про Україну. Адже ця революція дуже важлива для Європи, звичайно, і для України, так само і для закордоння. Ось чому я хочу сказати щось хороше про Україну у контексті теми Майдану. Клемон, лялькар і «Майдан Інферно» вирішив цілити за допомогою маріонеток. Для цієї вистави я вирішив використати ляльок, хоча вона й не передбачена для втілення на сцені за допомогою ляльок. Я працював зі своїми акторами, я вчив їх грати ляльками. І це також щось нове для письменниці, для Неди. Їй було цікаво, чи можна втілити її історію за допомогою такого виду мистецтва. Маріонетки у процесі створення. Клемон виготовив поки що обличчя із паперу. Цей матеріал обрав тому, що його легко деформувати. На створення такого макету Клемон витрачає 1 годину. Намагається зробити персонажів якомога більш реалістичними. Більше часу потрібно на творчі рішення. Під час процесу ми зрозуміли, що ця революція могла бути спричинена ким завгодно. Це міг бути я на Майдані, це міг бути ще хтось, це могли бути люди з різних куточків України. Адже, як я вже казав, Україна – це не тільки Київ, вона більша. Ось чому я трошки змінив свою точку зору щодо створення ляльок, і наразі я шукаю речі не такі реалістичні. Це два принципи.
принципові персонажі вистави – Орест та Аня. Це двоє молодих людей, які зустрілися на Майдані під час тих подій. І їх розлучили беркутівці. І впродовж вистави Аня шукає Ореста. Де він? Чи він у лікарні, чи ще десь. І в цей час вона зустрічає багатьох людей, майданівців, які творили революцію. Вона спілкується із ними. Це два принципові персонажі шоу. Це й історія кохання. Але також це хроніка подій, що день за днем відбувалося на Майдані. Прем'єра вистави відбудеться восени у Шарлевіль-Мез'єр, що у Франції. Потім Майдан Інферно привезуть до України. Діна Вонг, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини на цю годину. Більше інформації дивіться у наступному випуску о 17:00. Гарного вам дня!